Політика ЮА в ефірі парламентського. Я вітаю наших глядачів. Гість нашого ефіру – народний депутат України Юрій Соловей. Мої вам вітання. Добрий день. Отож, розпочинається новий політичний сезон. Погоджувальна рада поставила завдання і визначила пріоритети. Зрозуміло, над чим працюватиме, зокрема, і перший пленарний тиждень. Отож, з яким настроєм розпочинаєте цей політичний сезон? Ну, знаєте, такі відчуття, напевно, схожі, як школярів, для яких починає, закінчуються канікули, починається навчання. От якісь, напевно, схожі відчуття і в народних депутатів. Ну, я це так жартую, але якщо ж говорити серйозно, то цей осіння сесія парламенту, вона буде достатньо такою серйозною в плані тих питань, які виносяться на обговорення цієї сесії. Мені здається, що... Не лише на обговоренні, на ухвалення рішень, оскільки саме ці завдання стоять як важливі і для ухвалення вже конкретних рішень. Ну, звичайно, тому що по більшості законопроєктів, ми їх називаємо реформами, ну, для прикладу, пенсійна реформа, чи медична реформа, чи освітянська реформа, чи судова реформа, то базові законопроекти були прийняті в першому читанні вже. До них надійшло величезна кількість поправок, над ними дуже серйозно попрацювали профільні комітети. І я б не казав, що всі мають шанси на ухвалення у парламенті, але я би зупинився саме на цих чотирьох базових і ключових реформах. І я вважаю, саме від успішності їх ухвалення і буде залежати ефективна чи неефективна робота Верховної Ради України. А от якраз як ви розцінюєте шанси на ухвалення і на успіх цих реформ? Ви знаєте, кожна з них, вона є, вона відрізняється, кожна одна від одної. Звичайно, що я би розділив шанси на ухвалення кожної з них. Якщо ми говоримо про пенсійну реформу, то, напевне, це реформа, яка має найбільш високі шанси на проходження в стінах парламенту, оскільки вона несе прямі і зрозумілі результати для людей в Україні, але я б назвав ці результати такими дещо тимчасовими, оскільки подібного роду реформи відбувалися вже в 2004 році, в 2011-му, пригадуємо пенсійну реформу Тігіпка. І, на жаль, коли реформа пенсійної системи обмежувалась виключно реформуванням існуючої солідарної системи, то рано чи пізно ми бачимо приклад, нас чекає той чи інший виток кризи. На сьогодні це зовсім по-іншому. Кардинально має змінитись підходи і бачення до того, якою має бути пенсійна система і пенсійне забезпечення. Я би не сказав, що це дуже серйозна, там, системна і стратегічна реформа. Тобто все-таки більш ситуативна, яка вирішує ті проблемні питання, які є? Я би швидше сказав, що це така, ну, не можна назвати її ситуативною, але це не стратегічна реформа. Я зараз поясню, чому. Тактичний більше. Більш тактичний рішення. Крок, тому що в державному бюджеті після прийняття рішення парламентом про підняття мінімальної заробітної плати до 3200, у нас дуже суттєво зросли надходження до Пенсійного фонду України понад планові, які були задекларовані в законі України про бюджет. І, власне, сьогодні в Пенсійному фонді є додатковий фінансовий ресурс, який, власне, якщо буде ухвалена пенсійна реформа, буде спрямований на вирівняння тієї несправедливості в отриманні пенсії, які отримують сьогодні громадяни. Бо ми маємо ситуацію, коли люди при однаковому стажі і при однаковому розмірі заробітної плати, на жаль, у залежності від того, коли вони вийшли на пенсію, чи в 2010 році, чи сьогодні, отримують різний розмір пенсії. Тому це питання треба врегулювати. Осучаснення ще називають. Ну, можна назвати його, осучасненням. Але я вважаю, я є автором цього законопроекту 6677. Ми вважаємо з колегами народними депутатами, понад 60 народних депутатів виступили співавторами цього закону, що повноцінною пенсійна реформа буде виключно тоді, коли вона буде ухвалена в пакеті саме з цим законопроектом, який запроваджує обов'язковий другий рівень, так званий персональний накопичувальний пенсійний рахунок, на який люди самостійно спрямовують свої заощадження. І, власне, ці заощадження не пропадають, вони успадковуються і мають можливість використати. Це вже елементи пенсійного страхування? Це елементи пенсійного страхування, абсолютно. Цього разу поки що вони не розглядаються в пакеті тих реформ, які пропонуються. Ми будемо настоювати, і сьогодні у нас фракція, ми будемо настоювати, що друге читання закону про пенсійну реформу в обов'язковому порядку повинно включати в себе і голосування в першому читанні за впровадження другого рівня пенсійної системи, обов'язкового накопичувального
пенсійної системи. Окрім того, що буде розглядатися дійсно там цілий пакет документів, які будуть в комплексі розумітися, що мова йде про пенсійну реформу, і при тому вони розглядаються навіть на, в різних комітетах. Так. Тобто тут комплексна така робота взагалі, що стосується пенсійної реформи, так її ще називають. Але от хочеться зрозуміти, той законопроект, який ви пропонуєте на перше читання, і запровадження його уже, воно йде як елемент уже пенсійного забезпечення, який існуватиме паралельно з нинішньою системою солідарною? Абсолютно вірно. Тобто вони одночасно будуть існувати, так, і вже в залежності від ми того... Ми говоримо про те, що існуюча солідарна пенсійна система, ну, вона цілком очевидно, вона максимум, що може виконати яку функцію, це захистити людину від бідності при виході на пенсію. В цілому світі працюють три рівневі пенсійні системи. Крім солідарної, людина 3%, ми пропонуємо від 3, починаючи до 7 від свого розміру заробітної плати, спрямовує на свій персональний накопичувальний пенсійний рахунок. Ми пропонуємо запровадити це в обов'язковому порядку для людей віком до 35 років, вище 35 років, в добровільному порядку. Ці кошти не пропадають, ці кошти працюють в українській економіці. Більше того, ці кошти є ключовим драйвером економічних реформ, оскільки вони заходять в українську банківську систему, вони заходять в український фондовий ринок. Для прикладу, за минулий рік дохідність недержавних пенсійних фондів склала 42%. Ці кошти, які людина має на своєму персональному рахунку, про стан якого вона інформується щомісяця, у вигляді смс, скільки є коштів, який інвестиційний дохід, скільки конкретно людина відрахувала на свій персональний накопичувальний рахунок, вони не пропадають. Вони у випадку смерті, дочасної смерті людини, вони успадковуються, а у випадку настання критичних ситуацій, ну, наприклад, є потреба на лікування, чи потреба придбати житло, чи потреба відправити дитину на навчання, ці кошти можуть бути використані під ці потреби. Тобто така модель пенсійного забезпечення, ми не видумуємо велосипед, така модель пенсійного забезпечення є в кожній цивілізованій і розвинутій країні світу. Ми ж, на жаль, концентруємося до сьогоднішнього часу виключно на реформування рудименту радянської, так званої совкової пенсійної системи, солідарної, хоча і ця система... І на проблемах пенсійного фонду, І на проблемах пенсійного фонду. Хоча і ця система також повинна існувати, але вона повинна існувати паралельно. Тому наш законопроект, він абсолютно не зачіпає реформу солідарної пенсійної системи, це взаємодоповнюючий законопроект. Тобто він стосуватиметься насамперед людей, які до 35 років, він буде запроваджуватися обов'язково, тобто по етапному переходу до пенсійного страхування. Так. А людей, які старше 35-річного віку, в добровільному варіанті будуть, або має бажання. Але практика показує наших навіть найближчих сусідів, що практично кожна людина віком до 50 років, вона в добровільному порядку також формує свої персональні накопичення. Але це в перспективі, ми розуміємо, що цей документ, якщо і розглядатиметься, то розглядатиметься лише для пропонування на перше читання, але якщо повернутися саме до тих законопроєктів, які розглядатимуться в пакеті пенсійної реформи, то до них є понад 2000 поправок. І от ви сказали, що все-таки попри це пенсійна реформа все має шанси на успіх. Чому ви так позитивно і оптимістично оцінюєте ці шанси? Ну, справа в тому, що все-таки пенсійна реформа, давайте скажемо відверто, вона для понад 4 мільйонів громадян, українських пенсіонерів, надасть додатковий щомісячний фінансовий... Вони навіть 9 мільйонів називають, що пенсіонери зможуть отримати додатково... Але це ми говоримо там про 100 гривень, там про 200 гривень додаткової тобто доплати не до пенсії. Суттєві. Якщо ми говоримо про суттєві доплати в розмірі там 500, 700 тисяч і понад 1000 гривень, то це орієнтовно категорія громадян. Кого близько... це торкнеться найбільше? Це в першу чергу стосується тих людей, які виходили на пенсію до 2011 року. І мають на сьогодні зовсім маленькі пенсії? Розмір пенсії, яких практично не індексовувався з того часу, тому що там застосовувалася інша формула. Тому сьогодні завдання цієї пенсійної реформи – прирівняти і суттєво підвищити розмір пенсій, так, якби вони мали бути індексовані, починаючи з того часу, коли люди виходили на пенсію. Бо ми, те, що я говорив, ми маємо сьогодні ситуацію, коли людина, пропрацювавши, маючи 35 років, наприклад, трудового стажу, маючи однаковий розмір заробітної плати, яку вона дає пенсійному фонду для розрахунку своєї пенсії, маємо ситуацію, коли одна та сама людина має 3 тисячі гривень пенсії, та сама людина має 1200. Тому мова йде про те, щоб урівняти однаково
оці розмір пенсійних виплат. Але все-таки ще буде цей розмір пенсії далекий від прожиткового мінімуму і від тих реальних потреб, які на сьогодні мають громадяни, він ще буде не дотягувати, навіть в силу і цього додаткового ресурсу, який можуть додати до пенсії. Ну, якщо ми говоримо про статистичні цифри прожитковий мінімум, ну, давайте скажемо відверто, що сьогоднішній рівень прожиткового мінімуму, закладеного в законі України про бюджет, він занижений. Реально прожитковий рівень набагато вищий, і це треба також, я вважаю, в найближчий час визнавати і говорити про це. Тому якщо ми говоримо про те, чи пенсія зможе в найближчий час урівнятися і перевищувати прожитковий мінімум, я думаю, що в найближчий час воно так і відбуватиметься. Але якщо ми хочемо чітко розуміти про те, що існуюча солідарна система, вона ніколи не дозволить, виключно існуюча солідарна система, при виході людям на пенсію почувати себе комфортно. Це може забезпечити тільки другий рівень. Це додатковий баласт, який накладається сьогодні на бюджет, і потрібно його. І третій рівень, який працює в цілому світі. Ну, але от як ви пропонуєте розглядати? Я вже сказала, що понад 2000 поправок надійшло до саме пенсійної реформи. І, зрештою, як і до всіх реформ запропонованих, там багато сотні поправок. Як ви вважаєте, повинні розглядати ці документи? Вони мають розглядатися поетапно і кожну поправку окремо, тобто поступово? Чи потрібно якось розглядати комплексно підійти, аби не розбалансувати ті пропозиції, які надійшли з уряду? Ну, ви знаєте, я відношусь до числа тих народних депутатів, які з трибуни парламенту говорять, що Верховній Раді України потрібно приймати законопроекти не по кількісному показнику, а по якісному. Ну, я провів, для прикладу, аналіз за минулий рік, скільки законопроєктів прийняла Верховна Рада України і скільки польський Сейм. Так от, я думаю, вам також буде цікаво почути цю інформацію. Верховна Рада України прийняла понад 1400 законопроєктів і постанов, чи законів, які вже стали. Тобто рішень я б назвав рішень. При цьому польський Сейм 270. Тому, коли ви задаєте питання, по якій процедурі потрібно йти, я виступаю і буду виступати за те, щоб всі законопроекти в стінах парламенту розглядати по повній процедурі. Українська Верховна Рада повинна відходити від такого поняття, як скорочений розгляд питань, оскільки це в кінцевому результаті однозначно воно відображається на якості тих законів, які ми приймаємо. Бо ми задаємо питання, чому у нас не працює судова система. Так, там є питання корупції і питання ставлення суддів до своєї роботи, але давайте скажемо відверто, що коли ми приймаємо закони, які, якщо повернеш так, він працює так, а повернеш так, то він працює так, то ми самі даємо цим суддям люфт у прийнятті рішень. Ну, тому, якщо ми, вертаючись до цих законів, я буду настоювати, як народний депутат, щоб всі законопроекти, які вносяться в стіни парламенту, я це завжди говорю, виступаю про це з місць, обговорювати по повній процедурі і пройтись по кожній правці. Хоч ми потратимо цілий день, але я перепрошую. Тут велике питання, як перетворити оцю кількість в якість. Адже ми розуміємо, що за деякі поправки можуть стояти чиїсь інтереси і популістські, можливо, в чому проблема, і політичний популізм для того, щоб обговорити. Ну, напевно, така робота плідна має відбуватися на рівні комітетів для того, щоб виносити вже якесь узгоджене рішення. Нам треба вносити зміни в регламент. І повертатись до реформи парламенту, про яку так багато говорять. Я, звичайно, і це, напевно, якщо ви задасте питання, от, що повинно бути першим питанням на порядку денному роботи українського парламенту, звичайно, що це реформа парламенту. Я член робочої групи при спікері, я це чітко розумію і вважаю, що в цьому є корінь проблем. Тому що і ми хочемо, щоб працювала держава ефективно і якісно. Але при цьому бачимо проблеми в роботі парламенту, так не буває. Ми повинні зробити спочатку ефективну і працюючу систему всередині парламенту, тоді ця модель, вона трансформується в цілому на українське суспільство. Якщо ви задаєте питання про поправках, ну, наприклад, я з колегами вніс також законопроект про те, щоб в нас же ж в Конституції передбачена норма. Конституційна більшість для ухвалення законів тільки потрібна вже в третьому читанні. А такі питання, як поправки, як перше читання, ці питання ми можемо ухвалювати без проблем, простою більшістю. Абсолютно вірно. Але законопроект, який повинен стати законом,
він повинен ухвалюватись конституційною більшістю. Ця норма неодноразово стоїть в парламенті. І ми повинні, я неодноразово також це говорю, ми повинні приділити час і реформувати роботу Верховної Ради України, щоб зробити її ефективною. Тобто ви вважаєте, що розпочати цей політичний сезон для того, щоб налагодити ефективний законотворчий процес, особливо такий відповідальний період, коли на порядку денному стоять такі важливі, актуальні і необхідні для країни рішення, потрібно саме з переформатування роботи самого парламенту? Однозначно. У нас завжди будуть на порядку денному важливі для держави рішення. Але ми повинні починати з найважливішого. Якщо парламент показує збій в своїй роботі, мені, наприклад, я вам скажу яскравий приклад. Я депутат-мажоритарщик, представляю Гуцульщину і Покуття. І приїжджаю на свій округ, я не пропустив жодного засідання парламенту без поважної причини, жодного. Я приїжджаю на округ, а мені люди говорять, от ви там народні депутати, вас там по 10 разів запрошують в зал, щоб зайдіть, проголосуйте. Я вам скажу чесно, мені, наприклад, прикро, бо я розумію людей. Люди Верховна Рада колегіальний орган, люди не розбираються, і вважають всіх народних депутатів, чи ті, чи працюють і ставляться з відповідальністю до своїх посадових обов'язків, чи інших. Шанси цього разу, що парламент все-таки ухвалить певні зміни і якось коригує свою роботу. Я думаю, що шанси наскільки є. Наскільки вони реальні на цього разу, бо пам'ятаємо, що весною, коли ці питання ставилися, їх навіть було складно внести до порядку денного, які стосувалися саме змін до регламенту. Я думаю, що шанси є. Ми вже довго дискутуємо в рамках робочої групи. Бо ми знаємо, що є рекомендації місії Кокса. До речі, дуже грамотні і правильні рекомендації. І місія Кокса має приїхати. Тому, звичайно, тому ми ж не можемо, знаєте, ми завжди хочемо придумати свій шлях. Ну, якщо це вже давним-давно придумано і працює в розвинутих країнах, ці країни показують ефективність своєї роботи, в тому числі роботи парламенту. Чому українській Верховній Раді потрібно шукати свій шлях? Давайте візьмемо і те, що працює, запровадимо у нас. В цьому полягає моя позиція, якщо ми хочемо, щоб парламент працював ефективно. Ну, але тут досить важливо зрозуміти, як ще спрацює цей зв'язок між урядом і Верховною Радою, адже на порядку денному ці ключові рішення якраз від ініціатором яких є Кабінет міністрів. От як цього разу буде така співпраця відбуватися, і чи можна буде досягнути, скажімо, компромісу в тих дискусійних питаннях, які на сьогодні зберігаються, зокрема і в напрямку тих реформ, які пропонуються? Ну, я хочу, по-перше, відмітити те, що на відміну, до речі, від уряду Арсенія Петровича Яценюка, уряд Гройсмана набагато тісніше працює з парламентом. І те, що відсоток ухвалених законопроєктів від уряду, які вносяться в стіни Верховної Ради України, значно вищий, ніж відсоток, які були при уряді Яценюка, це все-таки, напевно, вказує на те, що уряд чітко розуміє, що працювати з парламентом, переконувати народних депутатів, дискутувати з ними, наводити аргументи – це є основне завдання уряду. Якщо ми хочемо досягти ідеалу, то нам треба просто взяти показник ухвалених рішень урядом, який сформований на основі коаліції в Польщі чи Угорщині, щоб ви знали такий показник понад 90%. В Україні це ще навіть немає 50%. Тобто треба чітко підняти розуміти рівень дійсно ухвалених рішень, які пропонують сьогодні Кабінету міністрів. Чи буде така от налагоджена робота? Це залежить від уряду. Залежить від уряду. Нещодавно з'явився представник Кабінету міністрів у Верховній Раді, його раніше не було, а тепер практично напередодні таких важливих рішень з'являється представник Кабінету міністрів, і от його функціональне завдання, яке на зараз? Я вважаю, що якщо ми говоримо про стратегічні речі, ну, наприклад, ми говоримо пенсійна реформа, ми говоримо судова реформа, ми говоримо медична реформа, чи освітянська реформа, чи ринок землі. Ми чітко розуміємо, що це стратегічні речі, які будуть регулювати життєдіяльність українського суспільства на 5-10 років. І це речі, які уряд повинен чітко відпрацювати з українським парламентом. Тому основне завдання профільних міністрів і прем'єр-міністра – попрацювати з народними депутатами України, переконати в правильності тих рішень, які пропонують, тому що по цьому жити українському суспільству. Чи ефективно працює? От я сказав, що уряд Гройсмана працює краще за уряд Яценюка. Але, навіть незважаючи на це, я вважаю, що резерви для роботи набагато більші. Сьогодні це не секрет, що міністр, наприклад, може часто не брати трубку від народного депутата. Хоча є чітко закон України про статус народного депутата, який говорить, що будь-який чиновник будь-якого рівня невідкладно повинен реагувати на
звернення і запит народного депутата по тих чи інших питань. Що сьогодні міністр часто не приходять на засідання профільних комітетів, замінюючи це іншою роботою. Тому, коли задають питання, чому парламент не приймає ті чи інші рішення, ну то це, ви знаєте, це питання дзеркальної відповідальності. І не тільки потрібно питання перекладати в площину парламенту. Велика відповідальність лежить на уряді, і не тільки на уряді, на представників міністра. Першу із реформ, яку пропонують розглянути, або з чого розпочати пленарну роботу і взагалом законотворчий процес, восени – це саме освітня реформа. І її називають найбіж компромісною і такою, яка має шанси і на успіх проходження. Як ви розцінюєте дійсно таку перспективу? Чи є у вас свої зауваження до реформи, яка стосується змін в системі освіти? Ну, по-перше, я б хотів сказати, що хто б що не говорив, але українська освіта, особливо дошкільна і середня освіта, вона на досить непоганому якісному рівні. І яскравий приклад того, що українські випускники на розбір беруться в тих самих польських вузах, це яскрава демонстрація того, що українська освіта, особливо середня, є достатньо конкурентною. Тому будь-які реформи, в тому числі у галузі освіти, вони однозначно повинні, ну, як мінімум, не погіршити той стан справ, який є, а покращити. Ну, насправді, ті пропозиції, які сьогодні від уряду надійшли, це косметичний ремонт освіти, якщо ви кажете, що на сьогодні дійсно є досягнення певній українській освіті, чи вони кардинально змінюють взагалі підходи і бачення? Я б не казав, що це якісь великі досягнення, я би сказав про те, що українська освіта сьогодні, особливо середня шкільна освіта, вона не в найгіршому стані. Вона одна все-таки з кращих на європейському просторі. Це очевидно. І якщо говорити, в яких фінансових умовах працює ця галузь останнє там десятиріччя, ну я думаю, що треба... Не завдяки, а всупереч відбувається. Так, треба все-таки багатьом вчителям, які працюють переважній більшості, подякувати за те, що вони готують таких дітей. Більше того, я хочу сказати, що вже починаючи з цього року, держава повернулася лицем до галузі освіти. Пригадайте, ми на 50% підняли заробітну плату вчителям. Це дуже серйозний крок вперед. І що говорить закон про освіту, я вважаю, чому він має декілька ключових питань. Перше, що ми чітко фіксуємо розмір фінансового забезпечення освітянської галузі. Він на сьогодні був розмитий? Він розмитий, там 7% від валового внутрішнього продукту. Ми чітко фіксуємо, що мінімальна заробітна плата вчителя не може бути меншою, як 3 мінімальні заробітні плати. Ми чітко фіксуємо питання, які давним-давно і так зрозумілі. Це питання дошкільної освіти, початкової освіти, професійної освіти. Ті питання, які давним-давно потребують законодавчого врегулювання. Ми говоримо про те, що ми хочемо отримати конкурентних діток. Ну, треба розуміти, що якійсь дитині дається добре українська мова, там, чи, скажімо так, гуманітарний напрям, іншій дитині технічний напрям. Завдання освіти – знайти ці переваги кожної з дітей і дати можливість їх розвинути, щоб ця дитина стала конкурентною у глобальному світі. От на це якраз і спрямований Закон України про освіту. Я, як народний депутат, її представляю в першу чергу гірські населені пункти. Ми дуже серйозно відпрацювали, навіть відбувалося виїзне засідання профільного комітету в найвисокогірнішій школі України. Ми дуже серйозно відпрацювали ці питання, і сьогодні в нас є необхідні відпрацьовані пропозиції в законі про те, що всі гірські школи будуть збережені. Я вважаю, це надзвичайно важливо, не тільки з точки зору того, що діти отримують можливість там вчитися, але з точки зору збереження і розвитку цих територій. Тому питання, я думаю, достатньо відпрацьоване. Я більш ніж переконаний, що цей законопроект стане законом. Тобто ми можемо сподіватися, що ваш голос буде «за». Так. Зокрема, за освіту. За закон про освіту, так. Юрій Соловей, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. І от ми почули саме його думку, що новий політичний сезон варто розпочинати саме з реформи самого парламенту Верховної Ради, для того, щоб цей процес був якісний і ці реформи мали успіх. Дякуємо вам за візит до студії, дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.